завдяки футбольному клубу «Буковина» і долучились волонтерський рух «Буковина» і «Буковинська громада», є можливість усіх учасників АТО і членів їх родин отримати, знову ж таки, за адресами Ватутіна 11 і Центральна площа 9, волонтерський рух «Буковини», отримати ваучери за півгодини до матчу, в касах їх поміняти на квитки. І це безкоштовна можливість бути присутні на матчі «Буковина-Арсенал-Київщина».